Знижка на навчання. Українці можуть повернути частину витрат сімейного бюджету за навчання. У вигляді податкової знижки оформити її може сам студент, якщо має офіційний заробіток. Так само це можуть зробити його матір, батько, дружина чи чоловік. Як це зробити? У студії відкритого сьогодні розкаже Тетяна Волкова, головна ревізорка-інспекторка Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Тетяно, вітаю вас. Вітаю. Почнемо, як то кажуть, спочатку. Що таке, власне, податкова знижка і які витрати до неї входять? Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат, здійснених платником податків, на сплату товарів, робіт або послуг, суму яких можна включити, на суму яких можна зменшити річний оподаткований дохід, отриманий у заробітній платі, у вигляді заробітної плати. До податкової знижки включаються витрати, здійснені на сплату іпотечного кредиту, витрати на навчання та страхові внески. Взагалі усі витрати, які можна включити до податкової знижки, визначені Податковим кодексом України у статті 166. Питання, яким переймаються більшість батьків, у яких є студенти. Як повернути витрати, сплачені за навчання? Скористатися правом податкової знижки за навчанням можуть громадяни, які навчаються у дошкільних, шкільних, позашкільних, професійно-технічних та вищих навчальних закладах. Для того, щоб отримати таку податкову знижку, необхідно мати документи, які підтверджують сплату таких послуг, та договір про отримання освіти. Отримати цю знижку можуть або сам студент, якщо він працевлаштований, або один з його батьків, який здійснює безпосередньо сплату за таке навчання. Тобто я правильно розумію, що студент обов'язково має працювати? Так, він повинен бути офіційно працевлаштованим та сплачувати податок з доходів фізичних осіб. Чи існують обмеження для нарахування такої послуги? Так, існує обмеження таке, що якщо громадянин не скористався правом на податкову знижку у поточному звітному році, то таке право не переноситься на наступний рік. Тобто скористатися правом на податкову знижку за 2019 рік громадяни мають змогу до 31 грудня 2020 року включно. Це не важливо, з якого там курсу університету батьки вирішили скористатися таким правом? Це не має значення. Тобто можна з першого курсу, можна з будь-якого. Які документи потрібні для отримання, власне, податкової знижки і за яких обставин її можуть нарахувати? Для того, щоб отримати право на податкову знижку, необхідно мати документи, які підтверджують сплату послуг, які дозволені до включення до податкової знижки, також договори на отримання цих послуг та довідку про заробітну плату. З цими документами необхідно звернутися до податкового органу за місцем реєстрації громадянина, заповнити та подати податкову декларацію. Коли краще це зробити батькам чи студентам? Це перед початком навчального року, в кінці навчального року? Трошки про це. Тобто подати декларацію ви можете впродовж всього року, з 1 січня по 31 грудня. І немає, ніяких там обмежень, в який час, так? Ні, абсолютно немає. Головне це зробити до 31 грудня, встигнути і все. Таку податкову знижку, її можна подавати кожного року, чи це право тільки один раз? Кожного року за навчання ви можете подавати декларацію кожного року протягом всього періоду навчання. По страхуванню також протягом всього періоду дії вашого страхового полісу. За користування іпотечним кредитом впродовж 10 років з дня року, в якому отримано такий іпотечний кредит. І наостанок питання, які от плюси податкової знижки? Отримавши таку податкову знижку, вам може вистачити на оплату в подальшому там навчання, або на здійснення ще одного страхового внеску, або на здійснення оплати того ж самого іпотечного кредиту. На один місяць хоча б вистачить. Дякую вам, Тетяно, за таку розлогу бесіду і дякую, що завітали на відкритий. Вам також дякую за те, що запросили. Я нагадаю, що сьогодні у студії була Тетяна Волкова, головна ревізорка-інспекторка Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. І говорили ми про податкову знижку та як її отримати.